Давайте ми зараз подзвонимо, хто в нас доставляє пенсію. У нас пенсію доставляє Укрпошта. Укрпошта. Давайте ми попробуємо зараз додзвонитися до Укрпошти і спитати, яка ситуація з виплатами пенсій. Чи вчасно доносять людям, чи не вчасно. І ми знатимемо об'єктивну картину. Угу. Ану, попробуємо зараз. Це я дзвоню гендиректору Укрпошти Смілянському. І перевіримо із інших джерел. Тому що он сім... Ігоре, доброго дня. Я зараз в ефірі News One. Тут таке опитування до пенсіонерів. Чи отримали ви вчасно пенсію? 65% пенсіонерів кажуть, що не отримали вчасно пенсію. Укрпошта доставляє пенсію. Скажіть, чому проблема з виплатами? Чому пенсіонери не отримують вчасно пенсію? В нас є технічні затримки з отриманням грошей з пенсійного фонду, тому ми сплачуємо практично день в день все, що є. Більш того, ми переглянули графіки свої і в село віддалені доставляємо в першу чергу. Я також тільки сьогодні підписав наказ про подовження терміну виплат пенсії. Завжди це було до 25-го, всі пенсії сплачувались. Я надав наказ готуватися в Укрпошті, продовжити, щоб наші люди були готові, щоб ми продовжили цей термін до кінця місяця і по як ми будемо отримати гроші, своєчасно їх віддавали пенсіонерам. Тобто реально затримки з виплатою пенсії є? Є технічні, да, там такі транші, які приходять з пенсійного фонду, вони приходять трохи по іншому графіку, як вони завжди приходили там. Ви можете пояснити з дипломатичної мови, що таке технічні затримки? Коли люди пенсію отримають? Ну, величезна кількість вже отримала пенсії. Тобто ми кожен день сплачуємо, тільки сьогодні, це ну, в десятках мільйонів гривень сьогодні ми сплатили за день. А завтра очікуємо транш. Тобто там виплати, вони до 25-го будуть тривати. Тому кожен день ми сплачуємо. Чи є там, наприклад, сьогодні отримав той, хто зазвичай отримав вчора, ну, наприклад, сьогодні у нас яке, 24-те. Да, наприклад, пенсіонер, звичайно, отримав 23-го, а сьогодні він отримав 24-го. Такі затримки дійсно є. Ну, ми з ними працюємо так, щоб пенсіонерам все пояснити, що паніки нема, треба приходити, ми їх проінформуємо, коли це буде. Зрозуміло. Ігоре, дякую вам за важливу для наших глядачів інформацію. Дякую. І ще раз, я хотів би наголосити, що ми підстроюємося зараз, даже графіки переглядаємо, щоб всі пенсіонери, як тільки ми отримаємо гроші, змогли отримати свої пенсії. Ви знаєте, що наші листоноші також телефонують своїм клієнтам, коли будуть гроші, щоб вони своєчасно приходили і їх отримали. Тому ми, за свого боку, робимо все, щоб ну, максимально комфортно в цій ситуації поводитись для клієнтів. Я вам за це дуже дякую і думаю, що і висловлю думку всіх пенсіонерів. Велика подяка вашим колективу, вашим листоношам, які і в сніг, і в холод, і в мороз, і в дощ ногами чи на велосипедах ходять, доносять пенсії, доносять листи. Дуже часто єдине джерело спілкування, особливо для людей старшого віку. Велике вам спасіба. І ми знаємо, які мізерні зарплати вони отримують, але ми бачимо, що у вас нові машини з'являються. Тобто у вас там процес іде. Ви, головне, боріться за підвищення зарплат листоношам, а я вам в усьому допоможу. Щоб вчасно приносили людям пенсії, пошту і все інше. Дуже вам дякую. Так і будемо робити. До побачення. Дякую. Добре.